Вітаю! Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі ТИСА-1 в студії Нелі Янчук. Добрий вечір! Сьогодні у випуску. 20 лютого вся Україна вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні. Рік по тому виставку експонатів, що побували на Київському та Закарпатському майданах, відкрили в холі Закарпатської ОДА. Ужгородці вшановують пам'ять загиблого під Дебальцевим Віталія Постолаки. Родина одного з перших загиблих закарпатських військових у зоні АТО і досі не отримала обіцяного житла. Ужгородська міська влада пообіцяла допомогти. Швидко, зручно, але дорого. Як часто ужгородці користуються послугами таксі? Сьогодні розпочався другий етап четвертої хвилі мобілізації. Після проведення медичного обстеження відбудеться призов військовозобов'язаних. Мобілізованих спрямують на військову службу до війська, в навчальні військові частини та навчальні центри, де протягом 50 діб вони будуть проходити підготовку. До 25 діб виділяються на індивідуальну підготовку. Ще 25 діб – на злагодження в підрозділі. Загалом, упродовж четвертої хвилі мобілізації на Закарпатті має бути мобілізований 2165 чоловіків, з них 1465 в рамках першого етапу, 700 упродовж другого етапу чергової хвилі мобілізації, який розпочався сьогодні, 20 лютого. Сьогодні Україна вшановує героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя під час Революції Гідності на Майдані в лютому 2014 року. Відповідний указ оприлюднено на сайті голови держави. День героїв Небесної Сотні в Україні відзначатимуть щорічно, 20 лютого. До заходів із вшанування пам'яті героїв, які відбулись по всій країні, приєднався і Ужгород. Полеглих на Майдані співвітчизників поминули молитвою. Жалобна поминальна хода із запаленими свічками розпочалася біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Процесія пройшла набережною Незалежності через транспортний міст площею Богдана Хмельницького, а завершилася покладанням квітів у сквері імені Героїв Небесної Сотні біля пам'ятника жертвам політичних репресій. Також в Ужгороді провели мітинг реквієм. Героїв, які загинули у боротьбі за краще майбутнє України, вшанували хвилин мовчання. Відомо, цими днями вся Україна вшановує першу річницю тих кровавих подій, коли під час Революції Гідності на Київському Майдані антиукраїнський режим Януковича застосував вогнепальну зброю проти наших співвітчизників. Сьогодні молодь Ужгорода, представники громадських організацій виступили з ініціативою пройтися містом Ужгородом у такій жалобній ході. На що відкликнулися ми, представники вищих навчальних закладів, зокрема і Карпатського університету імені Устина Волошина, і Української богословської академії. Бачите, тут є духовенство. Ну, не з якого методи ми прийшли? Вклонитися людям, які пішли. Ті, що пішли в вирій, вони достойні того, щоб ми на колінах просили в них пробачення. Бо вони зробили все і віддали все. Тепер наше завдання – підтримати їхню ідею і далі збудувати нову Україну. 20 лютого 2014 року сучасники вважають одним з найкривавіших днів в історії Незалежної України. Сотня загиблих і ще більше поранених. Героїв не повернеш, але пам'ятати їх потрібно. Євромайдан збирав людей з усіх регіонів. Було там і немало закарпатців. Їхні спогади в пам'ять загиблих та надії на краще майбутнє в сюжеті Світлани Головко. Тарас – один з тих, хто піднімав на боротьбу ужгородців. Далі поїхав в столицю і стояв на барикадах в охороні Майдану. Хлопець добре пам'ятає, як рік тому жорстоко розганяли студентів, а згодом розстрілювали людей на Інститутській. Хлопець разом з побратимами готували коктейлі Молотова та забирали поранених. Пізніше ті ж хлопці разом з Тарасом поїхали на війну. Більшість з них не повернулися. Тарас вважає своїм обов'язком розбудовувати нову, вільну Україну. Щоб жертви його друзів та знайомих, які полягли на Майдані і які гинуть зараз на Сході, не були марні. Коли ми тут виграємо війну кожного українця або тих, хто вже готовий щось міняти, тоді ми всі, не, там, не якась окрема громадська організація, чи якийсь там, підрозділ, чи ще хтось, тоді ми всі українці зможемо поміняти ту Україну. Тому що ті хлопці на Майдані, Небесна Сотня, ці хлопці, що полягли на Сході, вони всі померли за новітню Україну, за ту Україну, за яку ми маємо зараз робити, тому що вони там на небі дивляться на нас, як ми будуємо цю Україну. В той час, як чимало закарпатців демонстрували свою громадянську позицію на Майдані, Олена безперервно курсувала з Ужгорода в Київ. Жінка перевозила всіх, хто хотів підтримати Майдан в столиці.
Сотні годин провела за кермом автомобіля. Мати чотирьох дітей в один прекрасний момент зрозуміла – так жити більше не можна. Те, що відбувалося в країні, я не могла дивитися на це просто по телевізору. Це мене зачепило дуже сильно. На пропозицію, чим можна людей відвести на Майдан, я радо зголосилася. І зібралися люди, зібрали речі, теплі речі, різні. І так рушили, поїхали. І було, звісно, страшно, дуже страшно. Після розгону студентів не стерпів і вчитель образотворчого мистецтва Іван. Чоловік поїхав в Київ. Адже його син теж студент, навчається в столиці. Відтоді й дотепер Іван зайняв активну громадянську позицію. Зараз чоловік допомагає доправляти волонтерські посилки в зону АТО. Рівно тиждень тому чоловік їздив в район Дебальцеве. Коли я побачив тих студентів, у мене син студент такого самого віку, я собі уявив, що там на його місці може бути він, чому там всі ці молоді роблять, а не ми. Потім було літо. Була перша поїздка із спробою такої волонтерської допомоги. Я зрозумів, що це є частина, як кажуть, тої роботи, яку я можу внести, якою я можу займатися. Їх познайомив Майдан, а точніше ідеї, котрі вони відстоювали, та бажання реальних змін. Їх об'єднує спільна справа, а саме творення сильної, незалежної України. За неї вони рік тому стояли на Майдані, за неї вони готові боротися зараз. Прикладають для цього всіх зусиль. 20 лютого на серці особливо важко. Згадуються масові розстріли мітингувальників. Проте герої не вмирають. Вони живуть в наших серцях. Від мирних протестів до справжньої війни. За 23 роки незалежності Україна пережила два майдани. Помаранчева революція 2004 року призвела до зміни політичних сил та розчарування. Революція гідності 2014-го вселила надію на розбудову європейської України. Проте ціна була непомірно велика – життя Небесної Сотні. У цих подіях історики вже простежують циклічність. І повторюємо ті ж самі помилки. Відповідно, поки не наведемо порядок, поки люди не наведуть порядок, так і буде стимул виходити знову і знову. Біда в тому лише, що другий Майдан був більш радикальний, ніж перший. Так що можна очікувати, що наступний Майдан буде ще більш радикальний. Так, і не буде вже такого стояння по 3-4 місяці там в очікуванні, хто перший крок зробить. Там уже просто зразу будуть, мабуть, люди йти своїми вимогами і казати, виконуйте і все. Інакше, щоб не було повторення того самого, як після 2004 року. І тепер бачимо також, що в принципі руками людьми зроблені ці от події всі, а бонуси всі отримують інші, не ті люди, котрі заслуговують на то, я б сказав так. Якщо, чи можна простежити якісь закономірності, схожі риси? Ні, ну, в принципі, вже тоді, в 2004 році, незважаючи на те, що вже була якась така підготовка певними політичними силами, ну, той же от команда Ющенко, разом з тим, вже тоді було помітно, що люди прості, готові до самоорганізації. І якраз другий Майдан показав, що ця от самоорганізація вже набагато вищому рівні, ніж було перед тим. Слава Україні! Героям слава! Герої не вмирають, вмирають вороги. Саме такими гаслами запам'яталися події Євромайдану українцям. Зима 2014 року була найскладнішою та найкривавішою в історії незалежної України. Одні стояли на передовій, інші переживали трагедію з екранів телевізорів. Рік потому в Ужгороді відкрили виставку світлин та речей, привезених з Майдану. Діятиме експозиція близько 2 тижнів, а долучитись, тобто поповнити її експонатами, може кожен охочий.
Сімейно-майданівські артефакти – так називає свої експонати дівчина, які вона принесла на виставку. Три шоломи, серед яких беркутівська каска, нашивка «Варта Майдану», хустинка самооборони Майдану і навіть бруківка. Всі ці речі були разом з її батьком на Майдані. Зараз чоловік знаходиться в зоні АТО. До подій на Майдані він був приватним підприємцем. Зараз – старший лейтенант 128-ї гірсько-піхотної бригади. Почалося все з... набагато раніше, з розбиттям студентського мітингу. Тоді наша сім'я дуже переживала. Але 11 грудня стався такий переломний момент, коли мій батько вирішив, що він не може залишатися осторонь, і вирішив поїхати на Майдан. Це було рішення прийнято ним за пару хвилин, взяти перший квиток з речами сам, з ліками, і от він поїхав. Умовну виставку можна поділити на дві частини – Київський та Закарпатський майдан. Світлини, на яких оживають найкривавіші дні незалежної України. Каски, протигази, подекуди бойова техніка та щити. Всі ці речі тепер історичне підтвердження революційних подій. Організатори відзначають, надали експонати громадські організації та самі учасники Євромайдану. Частина експонатів вже передані до обласного краєзнавчого музею. Там буде відповідний зал утворений, адже це частинка історії, причому дуже важлива частина історії Революції Гідності. Розпочалась виставка «Хвилиною мовчання» в пам'ять про загиблих героїв, про всіх жертв Революції Гідності. Крім того, нагородили героїв сьогодення. Пан Валерій був на Майдані з 9 січня по 19 березня. Втратив там, на Майдані, багато друзів і отримав бойове поранення – 8 куль в голову. Сім з яких дістали лікарі на Майдані, а восьму – лише місяць по тому тут, в Ужгороді. Спочатку почув удар сильний, побачив кров. Ну, я не звертав уваги, там не до того було. Коли там все горить, коли там тебе лізуть вони там, то через барикади, не до того. Ну, а потім, коли поранили товариша, я відніс його туди, в КНДР, ну, у профсоюзів, і молода лікарка, Ірина Орестовна, золота дівчинка. Вона побачила, каже, як вас зовуть, говорить, без анестезії, каже, у вас там пулі. Діятиме виставка в холі Закарпатської ОДА близько 2 тижнів. За цей час кожен охочий може поповнити колекцію власними експонатами з Майдану Гідності. Сьогодні виповнилося 50 років офіцеру Віталію Постолакі, який 13 лютого трагічно загинув під час проведення воєнних дій в зоні АТО. Ужгородський майор-розвідник із позивним «Апостол» на фронт пішов за покликом серця. Сьогодні на честь Віталія Постолаки в Ужгороді були встановлені білборди з надписом «Герої не вмирають». О 17-й годині біля білборда на вулиці 8 березня відбулося вшанування світлої пам'яті героя запаленням свічок. Віддати честь загиблому прийшли друзі, близькі та родичі. Також вчора на засіданні сесії міської ради було запропоновано перейменувати площу Спортивну на площу імені Віталія Постолаки. Крім того, загиблому в зоні АТО герою планують присвоїти звання почесного громадянина міста. Тіло Віталія Постолаки і досі залишається у Донецькій області. Та ви бачите, що людей багато прийшло, всі шанують Віталіка, любили Віталіка. Це була людина чиста і, як кажуть, душою любої компанії, веселий і життя любив. От він приїжджав 3 тижні назад, може трошки більше, ми з ним зустрілися в останній день його перебування тут. Посиділи, згадали студентські роки, друзів згадали і попрощалися. Я його просив повернутися живим, на жаль, так не сталося. Без житла і без землі дружина одного з перших загиблих військових у зоні АТО і досі не отримала земельну ділянку та наразі немає житла. Ще минулого року держава обіцяла виділити кошти для закупівлі квартир сім'ям загиблих військових. Однак і досі жодна закарпатська родина не отримала обіцяного житла. Ужгородська міська влада пообіцяла хоча б частково вирішити це питання. Молода мама Юлія залишилась маленькою дитиною без годувальника та без житла. Її чоловік загинув ще минулого року. На жаль, він був одним із перших закарпатців, життя котрого забрала війна. Так трапило, що молода жінка не отримала ні обіцяної землі, ні обіцяної квартири. Взагалі влада пообіцяла у першому кварталі нового року виділити квартиру.
не квартиру, а гроші на закупівлю квартир. А от наша міська влада пообіцяла допомогти з тимчасовим житлом. На зустрічі жінки з керівництвом міста міський голова пообіцяв надати тимчасове житло для неї та п'ятимісячної Лілії. Віктор Погорєло запевнив, у розпорядженні мерії є службова квартира. Там зроблять ремонт і заселять цю родину. Жити зможуть до того часу, поки держава не купить нормального житла для молодої сім'ї. У нас є звільнена одна службова квартира. Вона не дуже в хорошому стані, але їй пообіцяв, якщо вона погодиться, то ми виділимо певні кошти, відремонтуємо. Ну, я вам кажу відверто, що там вона не в задовільному стані, там жила жінка, вона померла. І ми зробимо все, щоб квартира була пристойна. Я не думаю, що не підійде, тому що я не звикла жити шикарно. Я і зараз живу не в кращих умовах, при тому, що я плачу за ту квартиру 2000. Тому мені здається, що підійде, тим більше, що пообіцяли чиновники відремонтувати будинок. Крім того, жінці пообіцяли протягом місяця нарешті виділити земельну ділянку та надати грошову допомогу із програми допомоги родинам учасників АТО. Швидко, зручно, але дорого. Послуги таксі для ужгородців стали фінансово обтяжливими. Причина – підвищення цін на пальне, а відтак і на проїзд. Втім, таксисти не втрачають оптимізму. Кажуть, хоча клієнтів і поменшало, переймати щодо зменшення заробітку причин поки що нема. Будні таксистів вивчав Олександр Курта. Ужгородець Сергій почав працювати у таксі близько року тому. За цей час уже багато чому навчився. Оперативно виконує замовлення та добре орієнтується по місту. Сергій каже, щодня має непоганий заробіток. Але за останні декілька місяців прибуток суттєво знизився. А все через те, що пальне подорожчало вдвічі. Клієнтів стільки осталось, стільки, як і було, просто менше заробіток. Бо пальне в два рази виросло. Минулого року, коли паливо ще було дешеве, можна було в таксі заробити в день, ну, коли так політати чуть-чуть, 400, 500, 600 гривень чистими в день. А тепер, як паливо виросло у два рази, дуже важко заробити 200, 250, 300 гривень в день. Для мешканців Ужгорода цей вид транспорту важливий. Швидко, зручно, особливо актуально ввечері та вночі, коли громадський транспорт вже не їздить. Ужгородці стверджують, ціни на послуги не завжди доступні, адже більшість отримує невисоку заробітну плату. Ну, ось зараз вожу внука в школу і користуюся, поки є гроші. А коли не буде грошей, не зможемо користуватися. Понимаете, як? З фінансової точки зору вигідніше, звісно, на маршрутці, але, ну, якщо треба швидко, негайно дібратись, без всяких там пригод, то, звичайно, таксі – кращий варіант. Десь так з дня народження, або із корпоратива, або із свадьби, коли як. Ну, але це рідко, тому що дорого. Наразі в Ужгороді, за неофіційною інформацією, функціонують близько 12 служб таксі. Нерідко можна зустріти й приватних таксистів, які працюють виключно на себе. А відтак встановлюють тарифи на власний розсуд. Необізнані туристи, що завітали до Ужгорода, для них ласий шматочок. В обласному управлінні Укртрансінспекції зазначають, більшість учасників ринку перевезень таксі здійснюють свою діяльність поза межами правового поля. Нормативними актами не врегульована діяльність інформаційно-диспетчерських служб, що надають послуги перевізникам. На сьогоднішній день реєстрація самого транспортного засобу не потребує зазначання у свідоцтві про реєстрацію, що цей транспортний засіб експлуатується як таксі. Мінімальна ціна на послуги таксі в Ужгороді – 18 гривень. За кожен наступний кілометр клієнт сплачує по 2 гривні, а за межами міста – вдвічі дорожче. Тому ужгородці користуються таксі лише в разі гострої необхідності. Здобувати другу вищу освіту молодь змушує життя, адже не завжди вдається знайти роботу за спеціальністю. В Ужгородському національному університеті таких студентів чимало. Ті, хто опановують відразу дві спеціальності, бажає випробувати власні сили та одним пострілом вбити двох зайців. Як це виглядає на практиці, знає Мирослава Зіленець. Студентка Ірина навчається відразу на історичному та філологічному факультетах. Дівчина зізнається, така наука дається досить важко, оскільки вільного часу майже немає і доводиться жити за графіком. Але великим плюсом є те, що іспити з деяких предметів співпадають і бали перезараховують автоматично.
Ну, звісно, труднощі виникають, коли ти навчаєшся на двох факультетах одночасно, адже співпадають сесії і так далі, але головне – це бажання. Якщо ти маєш бажання, то все вийде. Потрібно просто намагатися в стислому графіку вкладати і встигати все. Головне – вірте в себе і обирайте ту професію, яка вам до вподоби. Переваг у паралельному навчанні є вдосталь, але деякі викладачі до цього ставляться негативно і наголошують, за двома зайцями поженешся, жодного не спіймаєш. Я категоричний противник такого навчання. Чому? Доводиться говорити банальності. Навчання – це праця. Тяжка фізична та інтелектуальна праця. Що це в кінцевому підсумку означає? І це означає, що вона не засвоїть належним чином предмети ні одного факультету, ні другого. Щоб у майбутньому стати успішною людиною, молодь ладна зранку до вечора сидіти за підручниками та комп'ютером, шукаючи необхідну інформацію для навчання. Психологи зазначають, це може негативно вплинути на їх здоров'я та стосунки з оточуючими, але, наголошують, все залежить від конкретної людини. Це і додаткове навантаження, яке передбачає навчання на двох факультетах, а саме можуть співпадати деякі іспити, заліки на одному факультеті і на іншому. Якщо трапляється так, що для дитини це стає непосильною працею навчатися на двох факультетах, то, можливо, варто призупинити навчання на якомусь факультеті. В Ужгородському національному університеті студентів, які поєднують навчання на двох факультетах, чимало. Адже вони переконані, що не тільки отримають більше можливості для працевлаштування, але й сформують свою особистість та розширять світогляд. У суботу та неділю в Ужгороді на площі Поштовій проходитиме святкування Масляної. Власну програму для містян підготували і волонтери. 21 лютого з 10 ранку до 6 вечора у Альпінарії рух підтримки закарпатських військових проводитиме святкові лотереї, продаж дитячих іграшок та сувенірів. Родзинкою заходу буде волонтерська страва, яка саме поки тримають в таємниці. Всіх ужгородців та гостей міста організатори запрошують долучитись до народних гулянь. Завершить Масляну прощена неділя, коли прийнято просити пробачення один в одного. Звичайно, кожен масовий захід, який відбувається в місті, це можливість зібрати хоч трошки грошей, аби придбати необхідне для наших військових, які знаходяться на сході. Завтра ми також будемо волонтерити. Ми будемо волонтерити під час міської Масляної на території Альпінарію. Що зможуть побачити ужгородці гості міста? Це придбати лотереї, виграти подарунки, скуштувати наш волонтерський чай, купити іграшки по вільним цінам і тому подібне. Звичайно, за всі кошти буде прозвітовано. Кошти будуть спрямовані на підтримку закарпатських військових, на придбання необхідного. Закликаємо всіх приходити завтра в Альпінарій, куштувати наш волонтерський чай. І скажу, що ще буде волонтерська страва, яка поки буде сюрприз. Підходьте, дивіться, з 10 до 18 ми будемо волонтерити в Альпінарії. В Ужгороді на Чорних озерах, що біля аеропорту, двоє лебедів потрапили у льодову пастку. Місцеві мешканці, проходячи повз водойму, побачили, що птахи не можуть зрушити з місця. Відтак ужгородці одразу ж позвонили до служби порятунку 101 і викликали рятувальників. На озеро для допомоги лебедям виїхала група водолазно-рятувальних робіт. На моторному човні водолази дісталися місця, де у кризі застрягли птахи, звільнили їх і перенесли у безпечне місце. Крім цього, за допомогою лопат бійці ДСНС зробили більшим дзеркало води для решти пернатих задля їхньої безпечної зимівлі, повідомили в обласному управлінні. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і нехай щастить!